Усім доброго ранку. Ви, мабуть, якщо постійно дивитеся наш ранковий етер, чули про цю людину. Не один раз я посилався на цю людину як на джерело інформації. Не знаю, чи правильно я це робив. Сам Артем Албу зараз це і прокоментує. Клятий раціоналіст у нас на зв'язку. Доброго тобі ранку. Доброго ранку. І так, чи правильно я робив, посилаючись на тебе, як на джерело інформації? Ну, ні. Ну, я тобто, так і насправді, насправді це можна робити, але, звісно, я не є першим джерелом інформації, я є певним ретранслятором наукової інформації, яку я черпаю з наукових та хороших науково-популярних джерел. Тому... Я знаю, що думаю, що з одного боку нібито треба дивитися першоджерела, тобто наукові дослідження, а з іншого боку мені здається, що вченим дуже сильно треба працювати над тим, щоб перекладати усі наукові дослідження людською мовою. Для того, щоб люди розуміли, про що ці наукові дослідження і наскільки взагалі можна їм довіряти. От мені щось так здається. Ну, тобто, власне, в цьому є мета популяризації. Звісно, вченим треба комунікувати і доносити такі суспільно важливі якісь новини, зміни в науковому середовищі. Було б непогано, щоб доносилися власне вченими через ЗМІ, через власні канали популяризації. Але, звісно, це не завжди можливо. Звісно, не всі вчені мають таку можливість, здатність, бажання і так далі, і вимагати від цього від них не завжди теж є можливим. Тим не менш, намагаються закривати цю нішу популяризатори, тому що я дійсно розумію, що я зобов'язаний залишити посилання на наукове першоджерело, але при цьому я прекрасно розумію, що далеко не кожен глядач може піти перечитати наукову статтю, зрозуміти, чи це адекватна стаття, чи ні. Але тим не менш, це моє зобов'язання як популяризатора, інакше це трішки вже виходить за межі адекватності такої популяризаторської. Тому так, дійсно, маємо перекладати популяризатори, самі вчені, тому що це не базова потреба кожної людини вміти прочитати і проаналізувати наукову статтю. Але банально орієнтуватися, де діч, де не діч, було б прикольно, щоб всі вміли. Скажімо, такі базові навички – одна справа, а інша справа, наприклад, що самі наукові статті, сама наукова література, вона і наукові досліди, вони також можуть містити в собі певні хиби. Часто таке буває, що журналісти, зокрема, шукають, наприклад, більше вдалих якихось наукових досліджень, які дали результат. Може бути там 1000 невдалих, одне має якусь статистичну погрішність, і в ньому є якийсь результат. І саме на цю статтю журналісти звертають увагу. Тобто, тут є певна небезпека в ходіння до першоджерела, в тому, що до наукових статей, в тому, що люди банально просто можуть не зрозуміти, наскільки це якісне наукове дослідження, і які саме висновки можна з цього зробити. Це навіть проблема не тільки журналістів, це проблема навіть власне наукових видань, які і самих вчених, які з більшою ймовірністю опублікують результати досліджень, які дали ефект, ніж які не дали його. Хоча насправді дійсно більшість наукових експериментів буде мати негативний результат, але цей негативний результат теж треба публікувати, тому що ми маємо знати, що в цьому результаті умовно ці ліки не показали своєї ефективності, а не чекати дослідження, яке покаже їхню ефективність, наприклад, внаслідок тієї ж статистичної похибки, яку ти згадав. Тому це дійсно проблема, і зараз наукова спільнота займається тим, що враховує цю проблему, з'являється все більше профільних видань, які, скажімо так,
базуються на публікації негативних результатів, які насправді теж важливі, а також на відтворенні тих результатів, які були раніше отримані, тому що це теж важливо, відтворюваність, що результати якогось одного дослідження можна незалежно повторити в іншій лабораторії, в іншому експерименті, і вони будуть такі ж самі, тобто якщо це дійсно правда і це дійсно так, то це можна буде повторити. Але це дійсно важлива ремарка. І дійсно, коли не профільні ЗМІ, люди, які не стосуються науки, не мають освіти наукового журналіста, наприклад, або просто не дуже розбираються, то вони дійсно можуть неправильно інтерпретувати дані і так далі. Тому так, на жаль, такого класу журналістів, як наукова журналістика, у нас, наскільки я розумію, такої освітньої спеціальності немає, але є якісь ініціативні люди, які намагаються адекватно до цього підійти, довго працюють з експертами і так далі. Словом, ми пішли трішки в такі вищі матерії, так як ми працюємо на, скажімо так, Запорізькій області і на телебачення, і інтерв'ю, можливо, для тих, хто, можливо, не так глибоко, як ми з тобою цікавиться цією темою, то я хотів би перейти на речі такі більш приземлені. І перш за все, пов'язані з порядком денним, скажімо так, з повісткою денною. І хотів би тебе запитати щодо масок. Чи ти досліджував цю тему і чи маєш якусь думку, обґрунтовану науковими дослідженнями, щодо того, варто носити маски чи не варто? Чи позбавляють вони тебе лише штрафу в 17 тисяч гривень, чи є якесь обґрунтування у цій вимозі Кабміну? Насправді, в першу чергу, від чого захищають маски, це дійсно від штрафу зараз, тому що за незмінними досі рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, CDC, це американський центр за контролем та поширюваністю захворювань, маски повинні носити люди хворі, а також ті, хто безпосередньо контактує з ними, наприклад, доглядає за ними. Така була рекомендація, обґрунтована науковими дослідженнями. Те, що пішло далі, не тільки в нас, насправді, в Штатах теж зараз відбувається доволі масштабна піар-кампанія того, що треба носити на вулицях маски і так далі. У нас це взагалі такою адмінзабороною, фактично вилилось в адмінзаборону. Мотивується тим, що людина може не знати, ще не мати симптомів, але вже бути заразною. Власне, якщо масок всім вистачає, так, то окей, наприклад, це не так страшно. Але була якраз причина в тому, що коли на початку пандемії всі почали масово скуповувати ці маски, носити їх правильно, неправильно, де треба і де не треба, то їх не вистачало там, де вони потрібні. В цьому була проблема. Звісно, частина масок десь продавалась кудись за кордон, але тим не менш внутрішній попит він теж зіграв в цьому. Тому, власне, з наукової точки зору все залишається так само. Маска на здоров'ї людині не дуже захищає її, тому що у неї не закриті очі, а якщо маска неправильно надягнена, то вона не захищає сама собою, а якщо людина постійно поправляє її руками, торкаючись при цьому обличчя, очей, носа і так далі, це тільки гірше, ніж навіть якби на ній не було цієї маски. А ще ми бачимо, що люди наші неправильно носять маски, там відкривають ніс, знімають маску для того, щоб там облизнути палець, щоб порахувати гроші і так далі. Є певні сумніви у доцільності такої заборони, тим паче, що, наскільки я розумію, адмінзаборону можна обійти будь-чим, що виглядає як маска. Тобто там саморобні маски, які вочевидь не захищають, та будь-що. Але є один, напевно, позитивний вплив – це дійсно, коли ти сам чхаєш або кашляєш, ти менше розпиляєш цей аерозоль,
Неважливо, є в тебе коронавірус чи немає. Це насправді добре, що ти не чхаєш на когось, хто там 2 метри біля тебе. Тому що я дивився буквально днями, китайські вчені зробили дуже заморочилися і зробили надзвичайно круту візуалізацію просто поширення слини. Ну, ми там знаємо, що коли ти чхаєш, то там так, там величезний простір навколо тебе покривається цим аерозолем. Але вони зробили там взагалі дуже прикольну установку над швидкі камери, були установлені лазери, які, ну, фактично так, розрізають простір, і там до 0,1 мікрона можна бачити якісь частинки аерозолю, і просто там імітували чхання, голосну розмову. Тобто реально, коли люди просто стоять там 50 сантиметрів, метр один від одного і просто голосно розмовляють, то це все одно супроводжується викидом аерозолю навколо. Тому в таких випадках маска, навіть саморобна, вона зупиняє трішки цей аерозоль. В цьому плані є певний сенс. Але знову ж таки, оця заборона, вона трішки суперечить міжнародним рекомендаціям. Ну, але маємо те, що маємо дотримуватися вимог. Навіть таких правоохоронців. Чи є якась логіка, от, наприклад, в Києві наразі з'явилася заборона ходити взагалі в масці буде, вірніше, заборона без маски ходити буде, крім як у своїй оселі? Тобто ти виходиш і ти відразу маєш вдягати маску і всюди буде бути в масці. Чи взагалі є якась обґрунтована доцільність ходити на вулиці, якщо біля тебе немає людей, коли ти можеш чхнути тільки хіба на асфальт? Тут, звісно, коли ти йдеш сам по вулиці, то заразитися, якщо ти не облизуєш, не знаю, якісь ручки і так далі, то дуже складно. Тому для тебе ніякої небезпеки немає. А в тому, що ти не чхаєш на якісь поверхні, які хтось інший може облизувати, ну або банально торкатися руками і так далі, в цьому, можливо, є певний сенс, але оця заборона там на пересування, вона дійсно виглядає надмірною, вона виглядає як намагання боротися з людьми, які, ну, взагалі плюють на будь-який здоровий глузд, і там збираються на шашлики зараз і так далі. Але треба було боротися з цим, напевне, більш точково, ніж отак от просто заборонити бувати там. Ну, умовно кажучи, коли людина знаходиться просто сама в парку, то заразитися в неї там шанс, ну, просто мізерний, якщо не сказати нульовий. Але ні, давайте ми це заборонимо замість того, щоб там точково боротися з тими, хто дійсно порушує, небезпечно порушує карантинні обмеження. Тому тут дуже сумнівно насправді. Так, щодо правильного носіння, до речі, от ти сказав, що є якісь неправильні носіння маски. Які найчастіші помилки людей при використанні цього засобу захисту? Найбільш дивна штука – це коли надягають пов'язку нижче носа. Ну, просто, напевне, вірус такий, от він вибірковий, і через рот може якось у вас потрапити, а через ніс – ні. Там слизь, насправді, бридко. Так, він насправді треба, щоб маска щільно прилягала до обличчя, не було ось тут таких якихось випирань тканини чи матеріалу взагалі маски. Знизу щільно, зверху щільно. В спеціальних масках там є певна така металева пластинка, яку треба зігнути таким чином. Ну і, звісно, найбільш неправильно, що ви можете зробити під час того, як на вас маска, це постійно торкатися її руками, поправляти її, чухати ніс, торкатися обличчя і так далі. А для цього маска повинна підходити вам за розміром, ніяк вас дуже сильно не там турбувати і так далі. Тому що руки насправді основний рознощик, і чим більше ви будете торкатися обличчя, носа і так далі, то тим гірше собі. Добре, покинемо тему масок, будемо рухатися далі щодо, ну, мабуть, повістка дня, крім коронавірусу, особливо в науково-популярницькій тематиці, ну, науково-популярницька тематика, вона все рівно пов'язана з певною боротьбою з міфами.
От, і, мабуть, невідривне від неї. От я загалом намагаюся радити людям користуватися певними офіційними джерелами, якщо джерело не офіційне і, відповідно, не несе жодної відповідальності за те, що скаже, то і якось на нього опиратися, будуючи свій світогляд, не варто. Але останнє, що таке от з офіційного відбулося, це публікація МОЗ. МОЗ опублікувало протокол лікування під час коронавірусу із препаратами певними. От, і Супрун, зокрема, розкритикувала такий протокол лікування, тому що начебто препарати наразі не мають доказаної остаточної, доведеної остаточної ефективності. Чи ти знайомий з цим протоколом від МОЗ і які в тебе думки щодо цього? Ну так, звісно, я його читав. Думки аналогічні до тих, які озвучила Уляна Супрун, в тому плані, що протокол має бути, тому що українські лікарі мають діяти якимось чином. Але замість того, щоб впроваджувати, ну, якби найкращий досвід, замість того, щоб залишити їм можливість користуватися міжнародними протоколами, досвідом колег, який з'явився, така можливість з'явилася за часів, коли Уляна Супрун була виконувачкою обов'язків міністра охорони здоров'я, пишуть наш протокол. З одного боку, це наче добре, так, у лікарів буде чітка інструкція про те, як лікувати, але проблема в тому, що не існує ніякої чіткої інструкції, як лікувати, в плані того, що дійсно по всьому світу використовували в експериментальних підходах різні ліки від інших хвороб, які гіпотетично могли б мати якусь противірусну і так далі дію. Але насправді, незважаючи на те, що десь локально якісь ефекти спостерігалися, сам голова ВООЗ, наприклад, зазначив, що результати невеликих експериментів з маленькими вибірками щодо COVID-19 не можна інтерпретувати як лікування вже, ну, там, з доведеною ефективністю. Що, чим це взагалі загрожує? Такими випадками, як коли, наприклад, Дональд Трамп у себе в Твіттері пише, що певний препарат має ефективність проти коронавірусу, люди починають скуповувати цей препарат, який взагалі є препаратом від інших хвороб, не, причому люди в паніці, вони не хворі навіть на коронавірус, вони починають там пити ці препарати чи не для профілактики і так далі. Є, здається, навіть летальні випадки. Фактично, це проблема, насправді, вже, напевно, навіть не самого протоколу МОЗівського, а висвітлення його, тому що він, через те, що тема дуже актуальна і всім цікава, цей протокол опублікували там всі ЗМІ, і люди починають закликати МОЗ там закупити ці ліки, бо їх немає в лікарнях, в аптеках. І в мене виникає питання, а навіщо вони в аптеках? Ви що, підете в аптеку, купите собі там ліки, які використовувалися для там лікування ВІЛ-інфекції, будете їх пити вдома, бо ви самі собі підозрюєте коронавірус і так далі. Тобто це дійсно є такий проблемний момент в цьому. Тобто так, це можливо, цей документ має сенс для лікарів. Для людей він не має ніякого сенсу, не треба займатися самолікуванням ані COVID-19, ані жодних інших серйозних хвороб. Але дійсно і щодо наукової точки зору, щодо ефективності цих препаратів, дійсно немає наразі жодного препарату, який от точно підтвердив свою ефективність у лікуванні COVID-19, тому наявність таких доволі безапеляційних і доволі, ну, от, візуально здається, що це дуже чіткі рекомендації, от, мовляв, отак, правильно, і це матиме ефект. Насправді не точно, це і деякі з препаратів, які згадуються в цьому протоколі, вони вже встигли продемонструвати неефективність. Тобто спочатку вони вважалися перспективними, потім на трішки більшій вибірці стало зрозуміло, що вони не працюють. Тому дійсно, ну, те, що пише пані Уляна в своєму дописі, це відповідає дійсності. Протокол дійсно дуже сумнівний.
Мені щось так видається, що ледь десь за майорії якась інформація, там от протималярійний препарат, він там допомагає від ковід, або ще якась інформація, що там інший препарат, не знаю, сироп подорожника, чи цей імбир допомагає від коронавірусу, і люди якось хапаються за це, як за якусь соломинку, і починають скуповувати його, починають використовувати як профілактику. Зокрема, навіть були випадки, коли люди використовували як профілактику полоскання спиртом, по-моєму, метиловим спиртом, полоскання горла, тому що прочитали, що вірус живе в роті і в горлі. От. Чи це є якийсь брак такої елементарної освіти в школі в плані, чи, на твою думку, чи не треба вводити якийсь такий базовий курс доказовості наукової в школі для того, аби люди елементарно розуміли, що є доведено, що є не доведено, і як працює наука, щоб просто пояснити це людям? Це складне питання насправді, тому що здавалося б, навіть там хорошої базової освіти там шкільного курсу з біології було б достатньо для того, щоб, наприклад, знати таку річ, як там, що вірус не живе поза клітиною. Так, це доволі, якщо я не помиляюся, доволі проста думка, яка озвучується на уроках біології, але кому ж це під час шкільного навчання зрозуміло, що це потім буде такою актуальною темою. Якщо людина розуміє, що вірус не живе поза клітиною, що він не знаходиться просто десь там на гортані, у ротовій порожнині і так далі, а він знаходиться всередині клітини, то навіть просто логічно можна подумати, що, напевно, якщо спирт і вбиває вірус, то в таких умовах він має вбити його разом з клітиною, що для вашого організму не дуже добре, навіть дуже недобре. Щодо того, чи можна якимось окремим курсом в школі вирішити цю проблему, не впевнений. Тобто от ми бачимо тут, що була ця інформація в школі, але люди їдять імбир і запивають спиртом і так далі, і чекають вертольот з антисептиком. Тому тут питання в тому, що це дійсно має бути доволі комплексна штука, і дійсно дуже залежить від людей, від їхнього бажання вірити в, довіряти хорошим джерелам і припинити довіряти поганим, тому що, знову ж таки, погані джерела, вони заповнюють інформаційний вакуум для людини, так? Тобто у нас має бути набагато більше притомних джерел, на телебаченні, в інтернеті і так далі, для того, щоб люди з різними світоглядами, з різним підходом взагалі до отримання інформації, все одно могли отримати нормальну інформацію. Щоб це було там і радіопередачі, і мультфільми для дітей, і якісь просто пізнавальні передачі і так далі. Щодо якогось освітнього саме процесу, це складно, тому що, звісно, є певна спокуса сказати, давайте введемо в школах обов'язковий там курс критичного мислення, і нас це з вами там як націю врятує. Насправді, як люди, які мають орієнтуватися на там наукові дані, треба дивитися, чи є це ефективним, який є досвід саме щодо впровадження там курсу критичного мислення в інших країнах, наскільки він спрацював, наскільки він мав якийсь ефект. Інакше, якщо ми навіть в цьому питанні не будемо орієнтуватися на наукові знання, то який взагалі в цьому всьому сенс? Тому сказати отак однозначно я зараз не можу. Це треба досліджувати, це треба фахівці, які проаналізують ситуацію, досвід іноземний, наприклад, і так далі. Тоді стає зрозуміло, чи матиме це сенс якийсь. Дякую тобі за розмову. З нами був Артем Албул, клятий раціоналіст, автор ютуб-каналу «Клятий раціоналіст». Підписуйтеся, там багато україномовного контенту, хорошого, про науково-популярні теми. Словом, багато щодо критичного мислення. Якщо у вас в школі випадком не було курсу критичного мислення, то якраз що ймовірно.
якраз підписавшись на цей YouTube-канал, зможете його отримати. Артеме, дякую тобі за розмову, на тому з тобою прощаюся. Успішної тобі роботи на карантині. Ну, а глядачам хочу нагадати слова Артема, що треба, аби такі здорові джерела, якісні джерела інформації були, більше наповнювали ваш інформаційний простір. А що це означає? Це означає, що треба залишатися з Суспільним і дивитися наше ранкове шоу.